На старті продажів навіть найпростіші модулі DDR5-4800 були не такі вже й дешеві, не кажучи про тоді топові DDR5-5200 з прийнятними таймінгами. Ще швидша ОЗП тоді була доступна лише заможним ентузіастам. Однак вже наприкінці минулого року ми тестували комплект оперативної пам'яті DDR5-6000 Kingston Fury Beast RGB, який міг похвалитися досить високою частотою, хоча й мав не найнижчі таймінги. Звісно, виробник на цьому не зупинився і зробив великий крок для забезпечення найвищої продуктивності на сучасних платформах, особливо на Intel. Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Цікавитесь залізом? Перевірте, чи підписані на канал. Тепер вже до нас завітав найшвидший 32-гігабайтний комплект пам'яті DDR5 серії Kingston Fury Renegade RGB, який пропонує частоту 7200 МГц завдяки закладеному XMP-профілю та досить низькі таймінги. Про всі особливості цього набору та якого покращення продуктивності від нього чекати, ми й розповімо далі. Та почнемо, як завжди, з розглядання специфікацій комплекту. Потенційного покупця комплект пам'яті зустрічає у яскравій картонній коробці, на лицьовій стороні якої красується зображення одного модуля. Тут же виробник відразу дає інформацію про деякі технічні характеристики комплекту. Це, перш за все, тип пам'яті, робоча частота та конфігурація – 2 по 16 ГБ. На зворотній стороні вказана можливість синхронізації їх RGB-підсвічування з іншими компонентами через програмне забезпечення материнських плат. До комплекту постачання входить наліпка на корпус та паперова інструкція з рекомендаціями щодо встановлення та нагадуванням про довічну гарантію. Модулі закриті білими радіаторами, зверху на них накладені сріблясті панелі. Не обійшлося й без звичного ефектно зробленого логотипу компанії та назви серії. У верхній частині модуля розміщена RGB-смуга із сірого напівпрозорого пластику з можливістю керування підсвічуванням. За замовчуванням увімкнена циклічна зміна різних ефектів RGB. Для налаштування підсвічування можна скористатися фірмовою утилітою Kingston Fury Control або програмним забезпеченням виробника материнської плати. Виробник заявляє, що синхронізація ефектів RGB забезпечується за допомогою запатентованої компанії Kingston технології Infrared Sync. На звороті модулів можна знайти усю необхідну інформацію. Напруга живлення 1,45 вольта для роботи на максимальній частоті 7200 МГц, модель пам'яті, серійний номер та країну виробництва. Висота планок становить 44 мм, що трохи більше за стандартне значення для оперативної пам'яті, тому обов'язково звертайте увагу на сумісність по висоті з вашою системою охолодження. На сайті виробника вказано, що комплект ОЗП DDR5-7200 Kingston Fury Renegade RGB включає в себе два модулі по 16 ГБ, кожен з яких набраний з 8 мікросхем по 2 ГБ. Модулі пам'яті використовують однорангову структуру. Діапазон робочої температури планок типовий для стандарту DDR5 – від 0 до 85 градусів. Програма CPU-Z дозволила дізнатися трохи корисної інформації про піддослідну ОЗП. Зокрема, тут є інформація про всі закладені частотні профілі та виробника самих чіпів – це SK Hynix. Для отримання детальної інформації про таймінги для кожного XMP-профілю ми використали утиліту EZROC Timing Configurator. З коробки ОЗП буде працювати на JEDEC-профілі DDR5-4800 з таймінгами 42, 39, 39, 77 при напрузі 1,1 вольта. Два з трьох XMP-профілів активуються в BIOS без будь-яких проблем. Другому профілю відповідають такі характеристики. DDR5-6800 МГц при напрузі 1,4 вольта з таймінгами 36, 42, 42, 105. А третьому – DDR5 6400 МГц при напрузі 1,4 В з таймінгами 32, 39, 39, 80. А от перший XMP-профіль з ефективною частотою 7200 МГц вже вимагатиме від вас активації в BIOS материнської плати режиму High DRAM Voltage Mode, аби з'явилася можливість вказувати на ОЗП напругу вищу за 1,435 В. Оскільки цей комплект має сертифікацію Intel XMP 3.0, користувач має можливість запису до двох профілів власних унікальних таймінгів, швидкостей і напруг, що зберігаються безпосередньо в SPD.
Під час тестування ми використовували таку конфігурацію стенду. Для кожного XMP-профілю отримуємо такі значення у AIDA64 Cache and Memory Benchmark. Як бачимо, при підвищенні частоти пам'яті затримка знижується з 66,6 наносекунди до 64,4 наносекунди. Під час роботи з оперативною пам'яттю у додатку AIDA64 перехід від DDR5-6400 до DDR5-6800 забезпечує приріст максимум на 4%. А от при переході з DDR5-6400 на DDR5-7200 максимальний приріст продуктивності становитиме вже 9%. Так, це не дуже велика різниця, але все ж може слугувати корисним бонусом у плані продуктивності. SimZip скромніше відреагував на зріст частоти пам'яті і при переході від DDR5-6400 до DDR5-7200 показав максимальний приріст продуктивності на рівні всього 5%. А от Geekbench 6 при переході від DDR5-6400 до DDR5-7200 показав різницю на рівні похибки. А що покажуть більш ресурсоємні і важкі задачі? Наприклад, ігри. В іграх все не так однозначно. Якщо у парі проєктів різниця досягнула 4-9%, то Cyberpunk 2077 зі збільшенням частоти ОЗП ми навпаки отримали менші значення 1 та 0,1% кадрів на секунду. Також ми приділили трохи часу і температурним показникам. У простої температура модулів становить всього 38 градусів. А от при використанні XMP-профілів з підвищеною напругою температура модулів ОЗП при 15-хвилинному стрес-тесті пам'яті у AIDA64 зростає до 59 градусів. Це далекі від критичних значення, проте при використанні в корпусах зі слабкою продувністю все ж слід звернути на це увагу. Адже у такому випадку температури можуть бути вищими. Виходячи із отриманих загальних результатів, відзначимо, що перехід з 6400 МГц до 7200 у більшості випадків все ж буде менш помітним, ніж з 4800 хоча б до 6000 МГц. Тому така висока частота пам'яті зараз хоч і дає певні переваги, проте не є вкрай необхідною. DDR5-7200 Kingston Fury Renegade RGB – чудовий комплект пам'яті з високочастотними XMP-профілями, які підвищать продуктивність ПК майже за один клік. Такий набір ОЗП ідеально впишеться в компанію до продуктивного процесору Intel та материнської плати з підтримкою частоти 7200 МГц. Для систем зі скромнішою підтримкою швидкісної ОЗП є ще два дуже вдалі XMP-профілі з трохи нижчою частотою. Звісно ж, приріст продуктивності навіть при 7200 МГц буде не такий великий, як при заміні відеокарти чи процесора. Але це хороша можливість отримати максимум від топової системи. Зовнішній вигляд плашок ОЗП також дуже вдалий. Поєднання білих радіаторів та сріблястих панелей точно оцінять любителі світлих збірок. А от RGB-підсвічування з можливістю синхронізації додасть вашому ПК яскравих кольорів. В підсумку, такий комплект пам'яті Kingston Fury Renegade RGB пропонує все найкраще для найвибагливіших користувачів. Ви точно отримаєте виняткову продуктивність та відмінну стабільність, що гарантовано чіпами SK Hynix із високим оверклокерським потенціалом. Чи ви вважаєте, що 7200 МГц все ж замало для DDR5, щоб стати заміною старої DDR4? Дякуємо за перегляд, сподіваємось, було цікаво. Підтвердити це можна вподобайкою, змістовним коментарем і рекомендацією каналу друзям. Усього найкращого. Скоро перемога!